Сила карпатської природи, незламний дух пращурів та щира віра в перемогу – саме це, на думку уболівальників Івано-Франківщини, допоможе українським футболістам перемагати найдостойніших і дуже сильних суперників. У високогір'ї Карпат бере свій початок з джерела на схилі Говерли ріка Прут, що впадає у Дунай, найбільшу водну артерію Європи. Вона разом зі своїми притоками охоплює територію 18 європейських країн. Щире бажання спільно підтримати збірну України з футболу привело до цього джерела прикарпатських уболівальників. Благословили нашу команду і представники духовенства усіх традиційних конфесій. Після спільної молитви вони освятили для українських гравців футбольну форму. Прикарпатці вірять, що цілющі властивості природи дарують здоров'я, додають сили для нових високих досягнень. Тож наша збірна продемонструє найвищий футбольний результат, адже має щиру любов і підтримку 12-го гравця – українських уболівальників.